Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий, но важний водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати. Збереш плоди у 10-20 крат. Усе сповна в житті своєму будеш мати. До дна ти вип'єш чашу болі втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворогнечу в тихі морі. Ти жатимеш самотність, біль і страх. Якщо ти зрадив, хоч би в незначному, хоч трошки по неправді поступив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих лицемірних слів. Тоді чекай же зради від найближчих такий закон, що сіяв, будеш жати. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння. Такого не буває, всьому свій є час. Час розкидати і час збирати рясно плоди розпусти, гордості, брехні. Усе воно прийде, да так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає неслихана біда. Страшні слова і важкі ці закони. Я на коліна перед Господом схилюсь. Дай Боже сил пройти скрізь перепони і пережити жатву цю, молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильним, і жатва мусить бути. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, в Претерії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, такі важкі твої дороги? І чується, я жну, я жну. Гіркі плоди твої збираю я, прокляття чашу випити іду, від ради ні від кого не чекаю, тому що я, дитя, за тебе жну. Там на хресті він жатву завершає, віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом, він все знає, бо він за тебе все пожав. Що я посіяла, ти б мала жати, у мене в серці, як вогнем, пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати, ну як мені тепер не сіяти добро? Амінь. Слава Богу.